Київської обласної ради пана Ярослава Храбського підготуватися Береріду. Шановні колеги, радий вас всіх бачити. Сьогоденний розвиток, який відбувається в нашій країні, як культурний, як соціально-економічний, безумовно покликаний децентралізацією. Це є одна з реформ, які ми з вами можемо бачити, відчувати, особливо ті люди, які працюють і розвиваються в громадах. Основним завданням, яке стоїть під Міністерством молоді та спорту в умовах децентралізації, є розвиток молодіжної інфраструктури. Під молодіжною інфраструктурою ми можемо з вами бачити хаби, простори, молодіжні центри, які основним своїм завданням ставлять можливість розвитку молоді, її творчого розвитку і розвитку її емоційного та інтелектуального потенціалу. Крім того, сьогодні в Україні функціонують вже більше 200 таких установ, і вони відкриваються постійно. Є, звісно, різні форми власності, і це є добре. Ми можемо констатувати, що станом на сьогодні в Україні існують 3 типи форм власності молодіжних центрів. Це є комунальна власність, і таких є максимальна більшість. Це є центри, які засновані громадськими організаціями та громадськими об'єднаннями, такі також існують і приносять свої плоди. І зачастіше навіть результативність таких центрів є більше, ніж центрів комунальних. І є приклади, коли приватний бізнес вкладає в розвиток молодіжної інфраструктури і фінансує утворення, заснування та подальшу діяльність молодіжних центрів в Україні. То сьогодні можемо констатувати, що серед основних центрів, які є, також існують центри, які відкриваються на базі університетів. І це є також класною практикою, коли вузи мають можливість подавати і розвивати свою молодь в університетах. Тож під основною ролью місцевих громад, особливо голів громад, є розвиток їхньої молоді, яка проживає на територіях. І тут місцеве самоврядування може стати ключовим моментом в забезпеченні 3 головних потреб. Це поточне фінансування, фінансування на відкриття та забезпечення приміщення. Все інше молоді люди роблять самі. Такі приклади є, коли молоді люди роблять самостійно ремонти, коли молоді люди мають можливість звершення цього молодіжного центру. І такі практики існують вже в об'єднаних територіальних громадах. Далі хотів би сказати, звісно, і крім позитивних моментів, є і негативні. Негативними моментами, звісно, відсутність спеціалізованої нормативної бази, на жаль. У нас станом на сьогодні не затвердження законодавчого поняття молодіжного центру. Вже більше 200 установ працюють в цій сфері, але не мають можливості називатися молодіжними центрами і не мати таку дефініцію. На жаль, ця можливість ускладнена, тому що в Бюджетному кодексі України не передбачена така установа, як молодіжний центр. Станом на сьогодні ми не можемо отримувати міжбюджетні трансферти та пряме фінансування з бюджетів. Ми іменуємося різними установами, різними назвами. Ми маємо статут культури, освіти, спорту, але ніяк не молодіжної політики. Але із позитивного можна відзначити, що Міністерство молоді та спорту було затверджено знак якості молодіжних центрів, який регулює наповнення молодіжного центру, його в подальше функціонування. Також ми можемо зазначити, що станом на сьогодні розроблено проєкт типового положення, який потребує затвердження на рівні Кабінету Міністрів. Це є основний фундаментальний базовий документ, який зможе в подальшому бути засновницьким в громадах, засновницьких в обласних та інших радах, коли таких установ немає. Коли такі установи є, це дасть можливість уніфікувати систему молодіжних центрів в Україні і дати новий виток та новий поштовх для розвитку. Крім того, ми повинні розуміти, що зараз відбувається вже і пряме фінансування цих молодіжних центрів. Ми маємо можливість бачити, що місцеві бюджети закладають фінансування таких установ, і це є однією з найкращих практик. Також можна сказати, що є й позитивні моменти. Ми створили нещодавно асоціацію молодіжних центрів. Більше 42 організацій та установ доєдналися і працюють вже спільно, і мають спільні завдання щодо розвитку. Це вже не поодинокі випадки, це є потужна, велика асоціація, яка має в подальшому шанси розвиватися. 18-й рік стане флагманом для розвитку молодіжної політики. І ми з вами з цим повинні працювати і мати можливість подальшого розвитку. Тому я радий всіх вам 10 секунд. Розвиток молодіжної політики в Україні. Дякую. Майже вклалися.